10 жовтня відбулася міжвідомча нарада про антигромадські прояви у дитячому середовищі. Заступник Прилуцького міського голови з гуманітарних питань Григорій Месан одразу вказав на пріоритетні напрямки роботи всіх задіяних структур та організацій. По-перше, більш ретельно планувати зайнятість дітей за межами школи. Адже, як свідчить статистика, більшість злочинів неповнолітніми здійснюється саме у вільний від навчання час. Наступним етапом має стати підвищення ефективності проведення рейдів «Діти вулиці» та «Родина». Не менш важливим є активізація правопросвітницької роботи серед батьків. У підсумку – спільна праця над питанням профілактики дитячої злочинності. Про профілактичну роботу з дітьми, які перебувають на обліку в наркодиспансері, доповіла лікар-нарколог Інна Бурлака. Ситуацію з підлітками в наркодиспансері вона назвала стабільною, без тенденцій до зростання. На даний час лише один учень знаходиться на обліку. Начальник служби у справах дітей Прилуцької міської ради Людмила Кулій запропонувала для оптимізації роботи служби надати списки батьків неповнолітніх дітей, які знаходяться на обліку в наркодиспансері. Про стан підліткової злочинності у місті Прилуки за серпень-вересень доповів начальник відділення кримінальної міліції справах дітей Прилуцького міжрайонного відділу Сергій Сліпченко. Так, за 8 місяців поточного року неповнолітніми в Прилуках здійснено 2 злочини. У серпні на облік правоохоронці поставили 2 дітей. До адміністративної відповідальності за паління в громадських місцях притягнуто 3 особи. У вересні неповнолітні скоїли 3 злочини. Одну дитину поставили на облік. Негативом присутні назвали неодноразове фігурування серед малолітніх злочинців тих учнів, від яких такого, м'яко кажучи, не чекали. Позитивом – жоден злочин неповнолітніми не був скоєний у стані алкогольного сп'яніння, що свідчить про результативність відповідних профілактичних робіт.